Всім привіт, мене звати Дмитро, я керівник магазину «Інтерспорт Ловина». Сьогодні ми будемо знімати огляд найкращих подарунків до 8 березня серед жіночого асортименту. Після нашого огляду ви зможете прийти до нашого магазину і обрати те, що сподобалось вам або вашим улюбленим жінкам. Підписуйтесь на наш канал і ви зможете постійно слідкувати за крутими товарами, які ви можете придбати в нашому магазині. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці буде крутий конкурс з призами. Сьогодні у нас на огляді дві моделі взуття, які будуть хорошими подарунками до 8 березня. Перша модель – це взуття Puma, модель Cali Glow, колекції цього літа SS20. Взуття вражає своїм візуальним дизайном, а також голограмними вставками, виконане із комбінації штучної, а також натуральної шкіри. Взуття в такому дизайні є must-have-ом для будь-якої дівчини, і ви будете виглядати в ньому неповторно в будь-який момент. Другою моделлю взуття, яка потрапила до нашого огляду, є модель Cord Slam від бренду Lacoste. Сам бренд Lacoste не вимагає додаткової презентації, він є дуже відомим, а також в цьому сезоні він порадував нас взуттям в чудовому дизайні. Особливістю взуття є те, що воно виконане з натуральних матеріалів, це комбінація замши, а також штучної шкіри. І також великою перевагою є дуже м'яка проміжна підошва. Вставка, яка йде по всій довжині, яка набагато м'якша, ніж основна підошва. Таким чином забезпечується високий рівень комфорту під час повсякденного використання. Саме взуття має всі необхідні атрибути бренду. Це золоте гравірування напису Lacoste, а також силует крокодила на п'яті. В цілому важко порівняти ці дві моделі, тому що вони є дуже яскравими і неповторними. Але якщо ви молода дівчина, яка хоче виглядати стильно і оригінально, раджу звернути увагу на взуття Puma. І якщо ви цінуєте комфорт, а також хочете комбінувати ваше взуття з різними видами одягу, як класичного, так і спортивного, зверніть увагу на класику від Lacoste. Вартість моделі Cord Slam від Lacoste – 3990 гривень. І вартість взуття від бренду Puma – 2900 гривень. В продовження нашого огляду ми хотіли б розповісти про аксесуари, які стануть незамінними для будь-якої спортсменки. Перший – це пляшка для води. Її великою відмінністю є те, що вона виконана зі скла. Скло, на відміну від пластику, не виділяє ніяких шкідливих матеріалів, а також запахів. Вона знаходиться в силіконовому чохлі, який унеможливлює прослизання в руці, а також пошкодження цієї пляшки. Другим аксесуаром в нашому огляді є килимок для йоги. Даний килимок достатньо тонкий, його товщина всього лише 4 мм, але він забезпечує хороший рівень комфорту для спортсмена, а також унеможливлює прослизання по поверхні. Користуючись таким килимком, ви зможете легко покращити свої спортивні показники, а також він буде вашим надійним супутником протягом щоденних тренувань. Далі в нашому огляді комплект одягу від бренду ProTouch. ProTouch – це бренд компанії Intersport, який продається в усьому світі, в усіх магазинах Intersport. Даний комплект складається із двох частин. Перша – це куртка, яка захищає від непогоди, а також вітру. І лосини, які мають хороший ступінь відведення вологи, а також перфоровані вставки в районі коліна, а також голені. Його яскравою відмінністю є дизайн в природному стилі з імітацією листочків, а також частинок рослин. Вартість куртки – 1400 гривень, вартість лосин – 800 гривень. І нарешті ми підійшли до того місця, де можемо розіграти подарунки від Інтерспорт. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, залишайте коментарі під цим відео про ваші найцікавіші спортивні подарунки, які ви робили мамам, подругам або дівчатам. І ви зможете виграти даний комплект одягу, який складається із бра, лосин, а також футболки. Якщо ви ще не обрали подарунки до 8 березня, залишайте коментарі під відео або приходьте до нас в Інтерспорт. Підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати огляди наших новинок. З вами був Дмитро Шевельов. Ставте лайки під цим відео, коментуйте наш конкурс, а також буду радий бачити вас в нашому магазині.